мають чіткий наказ зробити абсолютно все, щоб гуманітарна катастрофа в українських містах перетворилась на аргумент для українців співпрацювати з окупантом. Це воєнний злочин, вони за це будуть відповідати 100%. Ми завжди наполягали на переговорах, ми завжди пропонували діалог, пропонували рішення для миру не тільки протягом 23 днів вторгнення. І я хочу, щоб мене зараз почули всі, почули особливо в Москві. Настав час зустрічатись, час говорити, настав час відновлювати територіальну цілісність і справедливість для України.